Ян Турканик грав для вас на скрипці. Олександр Марусяк грав на тромбоні. Як я казав, на Маледоні для вас грав Всеволод Садовий. І я називаюся Ростик Татомир. Я граю на бузуці і співаю для вас. Космонавт, я у мами космонавт, тато на роботу включно старт. І полетимо на Марс, я робив ракету сам, я робив ракету сам, черева із нашим молотком. Одягаємо скафандр, вигонив робочий корабель на зльоті. Ще кілька тон утратів телефонних є. Все своє. Дякую за перегляд!
це були ЛБП. Вітаємо Дзигу. Бажаємо гарного вечора. І ще, хлопці, станьте до фотографії.